Всім привіт! Сьогодні на продаж поступає ось така Audi A4 2008 року на автоматі. В попередній частині ми маємо біксенонові фари, омивач фар, а також протитуманні фари. Колеса 16-го розміру. В салоні нас зустрічають сидіння з підігрівом. Є у нас штатна мультимедія, шкіряне мультикермо, підігрів дзеркал, а також підлокітничок, який регулюється по виліту та по висоті. На другому ряді сидінь, в принципі, у нас доволі багато місця. Є у нас прикурювач та підлокітник. По задній частині у нас є парктроники, також бампер заклеєний в бронеплівку. Дуже прикольно. Багажник, в принципі, як для такого автомобіля, дуже просторий. Пробіг автомобіля складає 185 тисяч кілометрів, а ціна 8,5 тисяч доларів. Підписуйся на наш телеграм-канал, там ми кожного дня виставляємо автомобілі як в дорозі, так і у наявності, а також варіанти на аукціоні.